Місцем тестування екополії обрали учительську школу, і діти швидко приготували плацдарм для гри. Автор ідеї Костянтин Маріч розповів, чим ця гра істотно відрізняється від монополії, на основі якої вона розроблена. Наприклад, замість будинків або готелів використовуються контейнери, заводи сміттєпереробні, тому подібне. Там є такі одиниці, як сміття, є своя валюта теж там пов'язана з екологією і тому подібне. І плюс у цієї гри, на відміну від монополії, є ще мета, і ця мета – це очищення Тихого океану від сміття. Костянтин роздав гравцям інструкцію до екополії, віртуальні гроші, які називаються екі, порадами допомагав зрозуміти правила. Раз, два, три, наприклад, а потім ще раз рахуйте. Раз, два, три. Так, в тебе воно, коротше, обмежується. Поки школярі тестували робочу версію гри, прибула посилка з повномасштабними екземплярами ігрового поля та фігур і фішок, які виготовила тітка Костянтина, дизайнерка з Луцька. Школярі поділилися із Суспільним першими враженнями. У Ані вже три сміттєприйома, у Насті два сміттєприводи і у Наташі чотири. Наприклад, я йду отак і попадаю на місце Київ. І мені видають цю карточку, тобто це місце, в якому я була. Київ і Одеса. Сенс цієї гри полягає в тому, що треба збирати мусор і доставляти його в місця для переробки мусору. У мене вже є декілька місць для переробки мусору і один бак для мусору. Його туди викидаєш, і він там просто. А якщо це для переробки, іменно будинок, то за це ти ще получаєш плату. Наприкінці гри учасники мають заповнити цю анкету, аби визначити, наскільки добре вони засвоїли нові екологічні знання. Коло внизу для смайлика, яким школярі придають свій настрій під час гри. Натхнена своїм куратором проєкту Костянтина стала вчителька географії Світлана Росохач, переможниця тогорічного екологічного конкурсу «Zero Waste Academy», в тому числі за апробацією дитячої екологічної гри «Екополія». За її словами, екологія є наскрізною темою предмета географія. Костя в 9 класі був, коли ми встановили в школі контейнери. Ну і тоді я запропонувала учням створити гру, бо через гру діти краще розуміють, як сортувати, ну і взагалі всі знання до них через гру приходять швидше. Ну і він дійшов до своєї мети, створив гру, спочатку одну, а потім другу. Це вже гра для старших класів, для 7-9. Я вирішила ось такий підхід знайти, теж ігровий момент. Зробила наліпки на кожному контейнері, змогла купити відповідних кольорів. І тоді ми сортуємо, ось є такі маленькі іграшкові побутові відходи, наприклад, папір. Діти мають роздатковий матеріал, і тоді вони складають папір. Але є такі провокаційні, можна сказати, картки, тому що це вологі серветки, вони не переробляються. Тому це запитання, чи колись їх потрібно кинути, чи не потрібно. І ми обговорюємо це. Автори настільної гри «Екополія» планують поділитися цією ідеєю з іншими школами не лише Запоріжжя, а й усієї України. Герман Дубінін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.